Всем привет! Вы на канале Трактурист Руснак Ливи. Сегодня 18 апреля 2018 года. Приехал снимать, как культивировать трактор МТЗ-1025 с культиватором КПС-4.2. Thank you.
кожному селі, і дорослі, і малі. Пропадемо ми, якщо не буде долі. Тільки сонечко встає, а наш Толя вже є, везе дрова до куми своєї Олі. Тільки сонечко встає, а наш Толя вже є, везе дрова до куми своєї Олі. Восени навесні у широким полі, хай лунають пісні тракториста Толі. І тобі, і мені, Галі, і Миколі, хай лунають пісні тракториста Толі. Буває хліб без солі, урожаю без толі, так ведеться на землі давним-давно. Ждуть його в кожній хаті, щоб город поміг згорати, жде його в куми солодке вино. Ждуть його в кожній хаті, щоб город поміг згорати, жде його в куми солодке вино. Восени і навесні у широким полі, хай лунають пісні тракториста Толі. І тобі, і мені, Галі, і Миколі, хай лунають пісні тракториста Толі. За городами вода, полі жінка молода, підростають гарні хлопчики, синочки. Толя наш ставок, молодесенький співок, і свіженькі помідори, кислі з бочки. Любить Толя наш ставок, молодесенький співок, і свіженькі помідори, кислі з бочки. Восени на... Культивація після пагати з трактором Кіровецька 701. Після уборки картошки. Видео ставим лайки и подпишемся на канал. Всем пока!